Засідання ще не розпочалося, а у Верховній Раді вже справжній переполох. Біля сесійної зали довжелезна черга із журналістів. Всередину не пускають, бо трибуну вже заблокували ляшківці. Виступають проти президентських змін до Конституції, а саме пункту про Донбас, де йдеться про особливості місцевого самоврядування, звітують у соцмережі. Заблокували президію парламенту, щоб не допустити особливий статус Донбасу – VIP-місця у жінок. Майже година наради перемовин журналістів таки пускають до зали. Картина незмінна. Головні крісла президії у радикалок. Спікер Гройсман пробирається до робочого місця. Ляшківці неприступні, та й спікер, не здається, вирішує провадити засідання просто з депутатської трибуни. Одразу стає до питання про нібито особливий статус Донбасу. За спиною – шоу. Жодного слова про особливий статус немає в Конституції України. Особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах, я говорю це дослівно, Донецької і Луганської областей, здійснюються відповідно до закону. Для кого є незрозумілим те, що коли Донбас буде звільнено, коли будуть відведені війська і сепаратисти, нам потрібно буде певні особливості для відбудови Донбасу. Зала вирує. Усе саме через ту згадку в новій Конституції про особливий режим місцевого самоврядування на Донбасі. Сам закон про ці особливості ті ж таки депутати ухвалили ще півроку тому. А от у липні на прохання президента посилання на нього зазначили і у тексті Конституції. Бо так вимагають Мінські домовленості. Та багато депутатів у тому розгледіли зраду. Якщо такі зміни будуть внесені, ми стаємо повністю вразливі. Тобто з того моменту фактично ми перестаємо, ми навіть втратимо можливість називати Росію агресором. Тобто з того моменту цей конфлікт стане внутрішнім конфліктом України. У цьому саме скандальному законі є й амністія сепаратистам, і фінансування Донбасу, і народна міліція. Щоправда, він, надіють деякі депутати, можливо, ніколи не запрацює. Закон про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Луганської, Донецької областей тоді, коли відбудуться вибори на окупованих територіях. Але вибори мають відбутися за українським законом і відповідності до української конституції. Бо вибори не будуть, коли не буде відведена важка артилерія, коли не будуть роззброєні сепаратисти і терористи. Тим часом у залі стає навіть ще скаженіше. Депутати дістали гучномовця. Подайте закінчити, Алі, подайте. Після марних вмовлянь угамуватися в цілковитому гармидері Гройсман таки починає розгляд законопроекту. Хтось вигукує з місця, хтось намагається і собі продертися до трибуни. Такого гвалтування ще не було в цьому залі. Конституції України. Я переконана, що сьогодні партія «Батьківщина» вчинить правильно, проголосувавши проти. Поставити крапку у парламентських дискусіях береться Юрій Луценко. Ледь не зриваючи голос, вкотре повторює, годі спекулювати Донбасом. Треба підтримувати міжнародну антипутінську коаліцію, голосуючи сьогодні за зміну системи влади. І ми це зробимо, не дивлячись на гавкіт і дурість тих, хто хоче на місцевих виборах взяти 10 зайвих голів сільради, просравши країну. Цього не буде. На цій ноті під ще більший галас Гройсман таки ставить законопроект на голосування. Ухвалюватимуть у першому читанні. Радикали звільняють президію і мерщій на місця голосувати. Готові? Повна процедура. Готові? Голосуємо, шановні колеги. 265 рішення прийнято. Слава Україні! Це не зрада! Оголошую першу сесію Верховної Ради закритою. Наступна сесія відкриється вже завтра. Поки вона триватиме, до Нового року депутати мають вирішити подальшу долю конституційних змін. Для ухвалення в цілому потрібно аж 300 голосів. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».